Дівчатка, привіт! Привіт. Доброго дня. Вітаю вас в біотехкомі в програмі сурогатного материнства. Хочу з вами поспілкуватись про вашу не першу вже у Юлі програму і першу програму у Ані. Анічка, давай почнемо з тебе. Розкажи, будь ласка, що ти приїхала сьогодні робити? І, може, які є процедури, лікарі, прийоми? Розкажи нам. Так, я сьогодні приїхала на прийом до лікаря. Будуть процедури, буде вагінальне УЗІ. Угу. Який в тебе термін? Ще ніякого. Ще ти готуєшся тільки? Так, я тільки готуюся. Так, розкажи нам про свої враження чи переживання, можливо, щось тебе непокоїть, можливо, щось не подобається чи подобається. Взагалі-то це мій третій приїзд до клініки, тож враження поки що тільки гарні. Я сподіваюся, що все буде добре надалі. В принципі, поки що мені тут подобається все. Юлічка, тепер ти, будь ласка, розкажи нам, що в тебе зараз. Я знаю, що ти була вже в програмі, що в тебе є вже досвід сурогатного материнства. Так, в мене є досвід. Я була в сурогатній програмі 2 роки тому. Зараз у мене підготовка, сьогодні буде УЗІ і десь через тиждень буде підсадка. Розкажи, ти зараз хвилюєшся більше, ніж тоді в перший раз? Чи вже якось? Мабуть, так, тому що я вже знаю, що мене чекає, і я вже більш хвилююся, щоб все вийшло, і вийшло з першого разу. Тому що коли перший раз я йшла, то ти якось ще не до кінця розумієш, що і як, то якось таких хвилювань не було. То зараз трошки більше. Так, коли ти вже знаєш, що, то вже трішки більше хвилюєшся. Як тебе підтримала родина і чи підтримала? Підтримала, звичайно, але це було моє рішення, може не всі були задоволені, але мене підтримали. Анечка, а в тебе як? Як ти розповіла про своє рішення родині? Як вони відреагували? Як у кого реагують дітки? Ви знаєте, в мене теж пройшло все добре. Я сказала про своє рішення, ніхто не був проти, навіть підтримали всі. Можливо, середня дочка, вона така більш мамина, то так трошечки болісно, але зараз все гаразд. А скільки років дівчинки? 11. Вона вже розуміє, так? Так. Угу. Як ти їй взагалі пояснила, що ти будеш виношувати дитинку, що це не твоя дитинка? Як ти просто пояснювала по-своєму якось? Сіли, поговорили, що я пояснила, що я буду так, як інкубатор. Угу. Це слово вона знає, тому що бабусі в селі бачила, що це як. Розказала, що це на деякий термін потрібно почекати. Більш болісне питання для неї – це те, що наприкінці вагітності вона залишиться без мами. Як залишиться без мами? Буде там розлука якась певна. Але нічого, зараз все добре. Ми поговорили, я думаю, що. Юля, так як в тебе є досвід, будь ласка, розкажи, чи було щось в тебе таке в програмі, чого ти не очікувала, наприклад? Щось таке сталося, можливо, що ти не знала, наприклад, про це, тебе хтось не попередив там? Щоб сказати, що прям не знала, ні, але неочікувано було, тому що я хотіла народжувати сама, але так склалося, що мені було зроблено кесарів розтин, на що, звичайно, я не розраховувала. Але, в принципі, все пройшло добре, тому... В принципі. Як швидко ти відновилася після кесаревого розтину? Як швидко повернулася додому? Скільки тобі треба було знаходитись в клініці після цієї операції? Мене виписали, як це треба, на 4-й день після народження дитинки. Я вже була вдома. А відновилася я десь через місяць-півтора. Анечка, а ти готова до якихось таких ускладнень, кесаревого розтину? Ви знаєте, якщо я вже прийняла таке рішення, то, мабуть, так, я себе налаштувала на будь-які ускладнення, або ж, я думаю, буде все добре. Є такий момент, чи не боїтесь ви, наприклад, зараз іде війна в Україні і, наприклад, не приїхали батьки за дитинкою. Не боїтесь ви такого, що дитину не заберуть? Ані,
Ви знаєте, Твоя думка. Я не боюсь, тому що є договір, підписаний з обох сторін. Я про це навіть не думала. Думаю, такого не буде. Юля, ти що думаєш? Я в програмі не перший раз. Народжувала я теж у період війни. Тому батьки приїжджають, мені здається, які дійсно хочуть дитинку, вони приїжджають навіть у період війни, це по-перше. А по-друге, наскільки я знаю, то клініка робить все можливе. Якщо батьки не можуть заїхати сюди, то клініка робить все можливе, щоб довести хоча б дитину до кордону, де має передати її батькам. Батьки можуть приїхати на кордон і забрати там дитинку. З цим немає ніяких питань. Це було зроблено не один раз. Угу. Тому я не хвилююся. Ти вже підготовлена, ти знаєш всі процедури. Можливо, Юль, в тебе є якісь такі моменти з минулої програми, в яких тобі доводилось бути з собою наодинці, заспокоювати, може, якісь процедури. Що ти таке робила, щоб себе, знаєш, завести в такий стан спокою, не нервувати, бо щось пішло, наприклад, не так? Цікаве питання. Завести себе у стан спокою, в принципі, я всю вагітність була спокійна. Не було в мене такого, як то кажуть, або ситуації, або настрою, щоб я заходила в депресію, або ще щось. В принципі, крім того, що там в якийсь період, уже під кінець вагітності, просто було важко, тому що в мене був дуже великий живіт, не було нічого. Єдине, що довго знаходитись в клініці до вечора з таким животом було дуже важко. Хотіла вже полежати, поспати, а треба було чекати, бо було дуже багато дівчаток. А так, в принципі... Це ти знаходилась, тому що це був якийсь прийом, чи це? Да, тобто кожен тиждень ми приїжджаємо на прийом, кожен тиждень у нас УЗІ, не кожен тиждень УЗІ, кожен тиждень у нас КТГ, аналізи. Да, і коли ти приїжджаєш, і дуже багато дівчаток, тобі треба чекати дуже довго, а ти з великим животом на великому терміні, це дуже важко. Тому що Аня ще про це не знає, і ви як Аня вже дізналася. ви зараз як дві сторони однієї медалі, да? Тобто у кожної вже є якийсь досвід, і у однієї немає ніякого. Тобто Аня ще тільки готується, а ти вже, як кажуть, такий солдат, який пройшов бойовий вихід був. Розкажи, Юль, будь ласка, чи важко тобі було з дитинкою розлучатись, коли ти її народила, передачу дитини батькам? Чи бачилась ти з батьками? Чесно, ні, мені було не важко. Тому що я з самого початку настроїла себе на той момент, що мені треба його віддати. Це по-перше. По-друге, що це не моя дитина. У мене була дитинка, вона була генетично повністю від батьків, тобто там не було навіть донора. Я розуміла, що вони хочуть цю дитину. Так, в мене була зустріч з батьками перед підписанням нотаріуса. Вони захотіли зі мною зустрітися, вони зв'язалися зі мною через перекладача. Вони дуже хотіли зі мною зустрітися. Вони передали подарунки мені, моїм дітям, навіть моїй собаці. Хоча я не казала, що в мене є собака, вони просили фотки мене і дітей. І на одному з кадрів, там, де був мій молодший син, була собака наша. Я так поняла, зрозуміла, що вони зрозуміли, що в мене є собака. І те, з якою вдячністю плакала ця мама і казала мені слова вдячності за синочка, то ні. Мені не було важко, я була дуже задоволена собою, і я була дуже рада, що вона така щаслива. З якої країни були твої батьки? З Німеччини. Ви спілкуєтесь? Так, ми досі спілкуємося. Ань, а ти скажи, ти б хотіла, наприклад, спілкуватись потім з батьками, да, після вже там, ти завагітніла, все добре, програма пройшла, проходить час, ти народила, дитинку забрали. Чи хотіла б ти бачити, наприклад, як ця дитинка живе, проживає, чи просто так відсторонитись і вже не підтримати ніякого зв'язку? Так, звичайно, хотіла б. Є ж на все людські фактори, я теж людина. Звичайно, я б хотіла підтримувати стосунки. А чи готова ти, наприклад, до того, що батьки не захочуть спілкуватися? Звісно, готова. Готова до всього. Угу. Аня, розкажи, будь ласка, як ти наважилась і чому ти пішла в програму сурогатного материнства? Моїй старшій дочці 18 років. Я
просто мрію. Не то, що хочу, мрію допомогти їй з купівлею житла. З якого ти міста? Місто Бахмач. Юля, з якого міста ти? Кривий Ріг. Дівчата, зараз повномасштабна війна, і я наголошую, що ми знаходимося в такому трошки нервовому стані, можливо, і вже звикли. Розкажіть, будь ласка, як ви наважились під час війни? От, Юль, ти вдруге вже, в тебе є якась, можливо, мрія, чи може якісь такі моменти, які тобі б хотілося би закрити фінансовими цими винагородами? Ну, я звичайна людина, звичайно, в мене є потреби, в мене є 2 дітей. Зараз я не можу працювати, тому що мої діти навчаються дистанційно за військового стану. І так як я не можу працювати, ну, звичайно, кожній людині потрібен якийсь доход. А це дуже гарний доход, який я можу заробити за рік, не відриваючись повністю від своїх дітей. Так само приділяти їм увагу, займатися ними, але при цьому ще й мати заробіток. Тому, в принципі, для мене це було не важке рішення. Я розумію, що є потреби, їх треба закривати, я можу заробити, і плюс я можу зробити добру справу. Тому що, я ще раз повторюю, те, які щасливі були минулі батьки, це того варте. А чи були, можливо, якісь моменти, ти народжувала в 2023-му, правильно? Так. Це розгар повномасштабної, і ти проживала в Києві, вірно? Да. З ким ти проживала і де? Я проживала разом зі своїми дітьми в Києві. Нам виділяли квартири, дуже класні, дуже класний район. Для дітей взагалі це було бомба, тому не було ніяких питань, нам цього хватало. Все було поруч. Класно. А чи дозволяла їй клініка приїжджати з дітками, наприклад? Військовий стан, якщо це прифронтова територія, так, звичайно. Тобто клініка війшла в твоє положення, да? Так, звичайно. Ну а як? Якби... Аня, яка в тебе ситуація? Тобі треба буде з дітками сюди, чи навпаки, чи в тебе є на кого залишити, чи не боїшся ти, як тобі? Звісно, боюсь залишати. Хотілося б бути, щоб вони були поруч біля мене. Ну, якщо можна буде, то я буду дуже рада. Якщо ні, то якось уже. А чи не хочеш, наприклад, одразу запитати, попросити, там, підготуватись, наприклад, Ну, вже? Звісно, хочу, бо я ж говорю, що це мій 3-й проїзд сюди. Будемо далі пробивати почву. Дівчата, я вам бажаю гарних пологів, щоб все у вас було дуже класно, щоб ви пройшли дуже легко цю програму, щоб ви здійснили свої мрії. І, можливо, ми ще побачимось. Юля, з тобою, можливо, ще втретє побачимось. Аня, з тобою ми ще вдруге побачимось. Я вам бажаю всього найкращого, миру, злагоди і, як кажуть, здоров'я вам і вашим сім'ям. Дуже Дякуємо дякую. Навзаєм і вам всього самого найкращого. До побачення. До побачення. побачення.